Ветеран АТО, лейтенант ВСУ, общественная активистка, пресс-секретарь батальона имени Амджахара Дудаева Амина Акуева была убита вчера, 30 октября, под Киевом на железнодорожном переезде у поселка Глеваха. Ее автомобиль расстреляли, Амина получила выстрел в голову. С ней в машине также находился ее муж Адам Асмаев. Он ранен в ногу, на данный момент его жизни ничего не угрожает. Поговорим об этой беде, об этой трагедии будем говорить следующие полтора часа. Прямо сейчас у нас Константин Василец, заместитель главы областной организации «Свобода». Приветствуем вас, Константин. Добрый день. Добрый день. Здравствуйте. Ну и мы также хотим услышать ваше мнение, уважаемые телезрители, в голосовании, которое звучит сегодня следующим образом. Когда в Украине прекратятся наглые теракты? И три варианта ответа предлагаем. Первый – когда исчезнет коррупция. Второе – после реформы МВД. И третье – никогда. Принимайте участие, нам важно ваше мнение. Костя, ну давайте, прежде чем перейдем к обсуждению, посмотрим сюжет, материал, который подготовили наши корреспонденты о том, как произошло это, подробности трагедии, и вернемся в студию. Покажите, пожалуйста. Около 8 вечера 30 октября на железнодорожном переезде возле поселка Глеваха по внедорожнику Амины Акуевой неизвестно открыли огонь. Одна из пуль попала в голову Амины. Она скончалась на месте. Ее мужа ранило в ногу. Адам Асмаев признается, пытался всеми силами спасти жену, но было уже слишком поздно. Я ее пытался оказать первую помощь там. Но ей в голову попали, так что там... Нападавших было двое. Они поджидали автомобиль Акуевой в кустах. Неизвестно, как убийцы узнали, во сколько и где именно будет проезжать ветеран АТО. Полиция, в свою очередь, подробности происшествия не раскрывает. Следственно-оперативная группа работает на месте происшествия, где неизвестный преступник. Не исключаю, что это теракт. Но пусть над этим работают следователи и прокуроры. Тем не менее, советник главы МВД Антон Геращенко отметил, что рассматривают две основные версии убийства. Действия российских спецслужб для дестабилизации ситуации в Украине и месть Асмаеву за то, что он пошел против Рамзана Кадырова и его окружения. В Киевской и соседних областях ввели план перехват наивысшей степени. На преступников уже есть ориентировка. Также правоохранители отметили, что в день убийства истек срок предоставления госохраны Акуевой и Асмаеву. А ранее они отказались от пролонгации защиты. Юлия Долгонюк, Владимир Гросул, Александр Фролов, Киев, Думская ТВ. Ну, сразу начнем с главных версий, которые сейчас есть у МВД. Первая версия – это действия российских спецслужб на территории Украины для дестабилизации ситуации в стране или месть Асмаеву за противостояние главе Чечни Рамзану Кадырову и, собственно, его окружению. Вы какой версии склоняетесь? Ну, в принципі, тут версій може бути реально багато, якщо занурюватись там в деталі, але, в принципі, абсолютно очевидно, що це російські спецслужби, тим більше, що вже був перший замах, під час якого затримали кілера, який сидить, і якого був підроблений український паспорт, і приїхав він з території Росії. Відтак, абсолютно очевидно, то, що це російські слід і ніяк інакше. Дійсно, смерть Аміни Акуєвої – це непоправна трагедія для України, для одеситів, зокрема, тому що багато пасіонарних одеситів знали її особисто. Навіть наша організація мала взаємостосунки з нею, зокрема, допомагали ми їй як політична партія ще до революції в контексті звільнення її затриманого чоловіка, який сидів тоді в СІЗО. Народний депутат України Павло Кириленко брав на поруки Адама Асмаєва неодноразово. Відтак, для нас це також трагедія, яка, в принципі, і новина, про яку змусила трохи, все ж таки, вразила нас усіх. Але в той же самий час, давайте будемо об'єктивними. Україна, як держава, повинна передусім під час війни забезпечувати безпеку своїх громадян. Особливо таких яскравих, пасіонарних і героїв. І в той же самий час, розумієте, тут суть не в цьому. Суть в тому, що коли Україна, і ми розуміємо, що є конкретний ворог, від якого йдуть ці загрози, іде безпосередньо пряма військова агресія, іде агентурна мережа, яка постійно підриває територіальну цілісність зсередини. Є неприкрите лобі в вигляді різних організацій типу Россотрудничества, консульств, посольств і так далі. І так само ми розуміємо, от дивіться, а чому ми дивуємося?
У нас хіба проведена делімітація, демаркація кордонів України з Росією? У нас хіба є візовий режим? Давайте по конкретному приміру, Константин, у нас була в Мінної, знаєте, в чому ситуація, саме абсурдна. Сітям було не так сложно відслежувати її місце розположення. Суть в тому, що якщо б Україна як держава, її спецслужби, командування Збройних сил, різних спеціальних служб, вони все ж таки зробили б той комплекс, про який я кажу, так, позакривали б кордон на замок, почала б реально роботу над і переслідування ворожої агентури. Тоді б це все ризики знищення фізичного наших співгромадян, наших товаришів-побратимів, воно було б неможливо. Тобто ви вважаєте, що якщо включається перекриття границі, також візовий режим, то ситуація буде кардинально мінятися? Вона буде мінімізовані ризики, але зараз давайте будемо об'єктивно. У нас потяг прямий з Москвою в Україну. Тобто злочинець може просто, без навіть підробних документів, приїхати в Україну, вбити людину, сісти на потяг, поїхати назад і все. Далі що? Тобто, розумієте, в чому абсурдність ситуації передусім? Ми про це можемо дуже багато говорити. Я не хочу займатися моралізаторством. Але на четвертий рік війни, напевно, все про ці речі, які я кажу, можна було б задуматись і на них можна було б все ж таки вплинути. От, наприклад, у нас кожен місяць відбувається якась розгласна подія. Щось вибухнуло, щось підірвали, склади підривають, людей фізично знищують, автомобілі вибухівкою начиняють і так далі, різні транспортні засоби, постійно гинуть люди, як на війні, так і в мирних містах. Тобто, наприклад, взяти ту ж саму Францію, так, там, де в минулому році був потужний теракт і так далі. Ну, тоді держава зробила конкретні висновки. Там, по-перше, полетіли голови. Система безпеки була просто з них на голову перевернута. Там досі триває надзвичайний стан. Так, там зараз відбуваються вибори постійно, демократичному процесу це не заважає, але реально це відчувається на безпеці громадян. І зараз цих терактів майже в Франції немає. Тобто одиничні випадки, і то з незначними наслідками. Там до цього часу триває надзвичайний стан. Там до цього часу патрулюють військові вулиці, розумієте? Там все абсолютно відбувається в рамках закону, і порядок забезпечується миттєво. А в нас кожен раз після кожного такого випадку керівництво держави, спецслужб, правоохоронних органів виходить, розказують, що це у нас війна, це російський світ і так далі. А що конкретно ви зробили? І майже жоден злочин з цього всього, 10% злочинів оцих конкретних російської агентури, вони розкриті. Але давайте будемо відвертими. У нас ж не тільки мова йде про кілерів, про диверсантів і так далі. У нас є неприкрите лобі в бізнесі російському і так далі. Скажіть, будь ласка, я тільки один момент скажу. Добре, скажіть, будь ласка, ви десь чули хоч одну претензію, хоч одного українського правоохоронного органу до Медведчука, до Бабакова, який тримає половину обленерго по країні, по керівникам російських банків в Україні, тим, хто тримає частину нафтового бізнесу в Україні. Хтось має до них претензії? Розумієте, в цьому суть. В цьому суть держави, яка хоче забезпечити свою безпеку. Я не розумію, що ви хочете цим сказати. Я хочу сказати, що держава неналежно бореться з ворогом під час російсько-української війни. А війна – це багатогранна. Як інформаційна, так і розвідувальна, диверсійна, так і пряма військова. Чому, на ваш взгляд, Аміна відказалася від охрани? Ведь у неї була охрана, і спецслужби були озабочені її безпечністю. Навіть не буду, я не знаю особливостей надання і забезпечення. Я не знаю надання, в мене ніколи тіла охорони не було, я не знаю особливості забезпечення. Може, це все ж таки вносить певний дискомфорт. Може, ця охорона не така вже і ефективна, як хотілося б, так? Можливо, і тому що Аміна і Адам, вони досвідчені військові. Зокрема, їхня родина дуже добре знає, що таке війна на Кавказі, добре знає, що таке війна на сході України, і добре знає, що таке бути жертвою замахів на території мирної України. І, можливо, їм було видніше, де їм потрібна охорона, а де не потрібна охорона. Костя, давайте прямо зараз услышимо нашого київського кореспондента, який знаходиться на місці событий. Владимир Гросул сообщить нам, що відбувається зараз там. Вова, тебе слово, ти в ефірі, пожалуйста. Добрый день, студия. Мы находимся в Глевахе, это в 10 километрах от Киева. Именно здесь вчера около 8 часов вечера было совершено убийство Амины Акуевой. Известно, что она ехала на автомобиле вместе со своим мужем Адамом Смаевым. Убийцы, по словам правоохранителей, были в кустах возле железного переезда, который находится позади меня. Они вели огонь из автомата, несколько пуль попали в автомобиль. Одна из них — голову Амины Акуевой. Она скончалась на месте.
Ее муж был срочно доставлен в больницу местную, потом его перевезли в Киев, куда именно не сообщается. Но известно, что его жизни ничего не угрожает. Какие версии правоохранители не сообщают убийства, разве что народный депутат Игорь Мосийчук говорит, что, скорее всего, здесь присутствует рука Кремля. Сейчас в области объявлен план-перехват. К месту происшествия никого не подпускает. Как вы видите, буквально 300 метров до железнодорожного переезда, и правоохранители полностью оцепили эту местность. На этот момент это вся информация, студия. Спасибо, спасибо, Вова. Владимир Гросу, наш киевский корреспондент с места событий. Костя, на самом деле, хотелось бы понять мотив отказываться от охраны, если действительно покушение уже было, оно было летом, все закончилось относительно, ну, как минимум, никто не погиб. И вот отказываются люди от охраны, и происходит такое. Тем более, что Амина Акуева говорила, что она готова, что произойдет покушение. Як я вже сказав, я уявлення не маю, в принципі, не можу знати, чому вони відмовились від охорони, але ще сказав, можливо, за це є реально вагомі причини. Не просто так це все відбувається. Тобто, уявіть собі, що з вами постійно ходить охорона, і не ваша особиста, не ви її особисто наймали. Вони да, працюють. Но при этом очевидно, що після покушення в іюні, яке закінчилося провалом. Повірте мені, в той же самий час державна охорона, там, поліція охорони, яка надає безпосередню охоронню, ну, так, функцію для Аміни Акуєвої, її родини і так далі, вона цілком вірно, може, навіть не врятувала би і так далі. Тому що, щоб вирахувати злочинців, кілерів в кустах, по дорозі, я думаю, їм би це не дуже сильно допомогло б в той же самий час. Хоча, можливо, і було б трохи все інакше. Але її мотиви, очевидно, річ я знати не можу. Але в той же самий час, ну, давайте будемо об'єктивними. Я, звичайно, знову ж таки кажу, я не хочу вчити когось жити, моралізаторствувати і так далі. Але ситуація, яка в державі створена, та безпекова ситуація, вона її можна просто охарактеризувати як дуже сприятливий клімат для таких от дій, для таких от атак, диверсійних заходів, безпосередньо вбивств українських громадян. Ну, от що у нас відбувається. Все відбувається регулярно. Ну, рука Кремля, образно говоря. Все, и на очевидно. Самом деле есть основания, ну, все, да, для вас очевидно. При этом, ну, мы же, по крайней мере, мы, не знаю, возможно, у вас есть какие-то подробности того, чем занималась Амина Акуева. Возможно, ее деятельность была связана и как-то влияла на разные, абсолютно на разных людей, на разные круги влияния и прочее. Возможно, все-таки речь идет о каком-то внутреннем украинском конфликте. Нет, звичайно, речь не идет, потому что Амина Акуєва, її чоловік – це воїни-добровольці, офіцери Збройних сил України, люди, які захищали Україну, захищали вільний Кавказ в свій час і зараз захищали Україну від російської навали. Так? Ну, я відповідно... тому, що заказчиком, на самом деле, могли бути дуже різні люди, якщо вот как-то дуже сильно вникати в біографію і в то, чим займалася Амина Акуєва. Я абсолютно погоджуюсь. Тут абсолютно очевидно, що це саме йде організатори з Російської Федерації, можливо, безпосередньо з Кремля, може, з коридорів Люб'янки, я не знаю, тобто всіх деталей точно розбиратись не можу, але це абсолютно очевидно, враховуючи їхню яскраву біографію, їхню послідовну позицію протягом дуже і дуже багатьох років. І також враховуючи те, за що сидів особисто Адан Мосмаєв, тоді, коли українська влада його закрила саме за спробу замаху на Путіна. Звичайно, річ там дуже були, свій час ми вивчали цю ситуацію, там половина. Більшість того, що було написано, це були абсолютно абсурдні звинувачення, але тим не менше. Все одно, саме отакий статус Адама Осмаєва, як особистого ворога Путіна, зокрема, він зберігся до цього часу. А його дружина і їхня послідовна позиція, як вони повелися під час війни, тому що Адам Осмаєв, першим чином, що він зробив, вийшовши з в'язниці, він поїхав на Східний фронт. І от потім, провоювавши, вони створили чеченський батальйон імені Жухара Дудаєва, першого президента Ічкерії. Відтак, ця вся ситуація, вона абсолютно призводить до єдиного висновку, що це Росія. Ще одна версія, про яку не можемо не говорити, це інсценіровка. Було б на самом деле здорово, якщо б це було так. У вас є якісь репліки по цьому поводу? Мало ймовірно, але хочеться вірити. Все. По поводу плана перехват, его назвали «Сирена». Верите в то, что будут найдены люди, которые совершили этот теракт, это покушение, убийство? Мне бы хотелось верить, но, знову ж таки, это мало имоверно.
з огляду на багато факторів. Сільська місцевість, тобто це не безпосередньо Київ. Під об'єктиви багатьох камер вони в будь-якому випадку не попали. Тобто, тим більше я переконаний в тому, що такі, особливо після невданого замаху на міну і чоловіка, я переконаний в тому, що наняли ще більш професіоналів, ніж ті, що були. І так цілком ймовірно, що їм вдасться все ж таки уникнути відповідальності, уникнути затримання, ну і повернутися до своїх замовників, так мовити. Реакція СБУ, яка має бути в цей період? Вважаєте ли ви, що вони достойно або нужним образом відреагували? Суть не в реакції, суть в тому, що має бути слова без прав мертві. Тобто вони не мають жодного значення. Це бутафорія і профанація. Серйозним обличчям робити гучні заяви про те, як ми переловимо всіх злочинців, всіх кілерів і так далі. А коли це, особливо після 3.5 років, це викликає вже дуже і дуже серйозний і обґрунтований скепсис, відтак має бути конкретні справи, конкретні дії, а не, вибачайте, тріскотня, так зараз відбувається з уст керівництва правоохоронних органів та спеціальних служб та керівництва держави. Натомість те, що я вже сказав, має бути повністю реально бути протидія російській агресії на території України. Для будь-якого російського диверсанта, російського агента, їхніх агентурних членів їхніх агентурних мереж, тут має бути випалена земля. Вони себе мають відчувати як на ворожій території, а не розгульно тут себе відпочивати. Тому що зараз будь-якому росіянину, особливо там агенту ФСБ, підготовленому, взагалі немає жодних проблем потрапити на територію України і робити абсолютно що завгодно. Робити скажіть, собі підроблені документи, вопрос, купувати зброю і так далі. Константин, а вигідно ли кому-то в Україні, на ваш взгляд, щоб кількість таких патріотів, настоящих, які, можливо, більше, ніж в масі всі остальні вірять в нашу країну, щоб їх стало менше? Ну, агентурні мережі ворога прикриті. Агентурні мережі ворога Російської Федерації прикриті і не прикриті. Відвертому російському лобі, яке сидить в парламенті, з якими влада, зокрема, домовляється за спільні голосування, за багато структур, за бізнес, за мерів міст, зокрема Одеси, як це відбувається, і так далі. От таким людям, звичайно, річ це невигідно. Спасибо вам. Тому що для них, вибачаюсь, наступає дуже потужний дискомфорт, і це не те, що вони хочуть. А вони хочуть, щоб ця країна була без патріотів, без націоналістів і так далі. Константин Василец, заместитель главы областной организации «Свобода», был у нас в гостях. Далее по плану новости Алла Есина ознакомит вас с последними событиями к этому часу. После новостей вернемся в студию и поговорим о внеочередной сессии Одесского городского совета.